Вчора Миколаїв відвідала лідерка політичного об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Спеціально до її візиту спорудили велику сцену на вулиці Соборній. Зустріч Юлії Тимошенко з миколаївцями анонсували на 18-ту, тож послухати виступ екс-прем'єр-міністра, попри прохолодну та дощову погоду, прийшли її прихильники різних вікових груп. Спочатку своїми хітами публіку потішив народний артист України Олександр Пономарьов. Міні-концерт тривав до 20 хвилин, після майже півтори години говорила Юлія Тимошенко.